Щиро вітаємо! Ми раді, що ви дивитесь нашу програму «У фокусі Європа». Єдиним прямим союзником Росії у вторгненні в Україну є правитель Білорусі Олександр Лукашенко. Він і президент Росії Путін постійно зустрічаються з початку війни. Ця тісна співпраця двох президентів викликає незадоволення в білоруської опозиції. Упродовж багатьох років президент Лукашенко жорстко придушує всі протести проти нього. І це вже призвело до еміграції багатьох білоруських опозиціонерів, учених і художників, або й таких чоловіків, як Олексій. Він уже багато років живе в Україні і служить в українській армії. Отже, поки Білорусь стоїть на боці Москви, білоруси, що втекли зі своєї країни, воюють в Україні разом із українськими збройними силами. За цю участь Олексій щойно заплатив дуже високу ціну. Олексію доводиться знову вчитися стояти на обох ногах. Він родом із Білорусі і останні 8 років з перервами воює в українській армії. За це він уже заплатив велику ціну. Він був у складі розвідувальної групи, коли на другому тижні війни потрапив під обстріл. Зараз він вчиться ходити з протезом. 2-3 тижні тому мені ще потрібні були милиці, щоб ходити. Не такі, як ці, а справжні. Тепер же я можу повністю без них обходитися. Але я використовую їх як палку. Зараз Олексій навчає новобранців. З початку війни до української армії приєдналося стільки білорусів, що вони сформували власний полк. Олексій приїхав в Україну ще у 2014 році, після протестів на Майдані. Україна – одна з останніх вільних країн колишнього Радянського Союзу. Якби вона втратила свободу, якби придушили протести на Майдані, то майбутнього в цьому регіоні більше не було б. Ні в Україні, ні в Білорусі. Тим часом полк налічує кілька сотень білоруських солдатів. Багато хто з них утік до України після 2020 року, коли Олександр Лукашенко придушив масові протести. У протестах брав участь також і Роскар. Це його псевдонім. Ми сподівалися на те, що зможемо поводити Лукашенка мирним шляхом. Але, на жаль, наші надії не виправдалися. Думки не справдилися, і його режим все ще при владі. Моє завдання зараз – зробити все можливе для повалення цього режиму. Зробити все можливе, щоб режим Лукашенка якомога швидше був знищений. Так справа. Для солдатів білоруського полку боротьба українців – це також і їхня боротьба. Повернутися назад вони все одно більше не можуть. Там на мене чекає принаймні довічне ув'язнення. А в гіршому випадку – страта. За участь в акціях протесту вони можуть повісити на мене екстремізм. А за війну – тепер ще й найманство. Тут є бійці із найрізноманітніших політичних груп. Усіх їх об'єднує опозиція до режиму. Спочатку, у 2014 році, Олексій приєднався до правого націоналістичного батальйону «Азов», а з лютого воює тут. Він також називає себе націоналістом. Білоруський націоналізм також полягає в бажанні жити у вільній країні, мати право вибору і нормальний політичний режим. Форма, демократія чи ще щось інше – це вже не так важливо. Головне, щоб люди мали вибір і могли розвиватися. Адже наразі в Білорусі розвиток відсутній. Зараз для нього найважливіше – це постійна ранкова фізіотерапія. Тіло має навчитися тримати рівновагу без лівої ноги. Колись він отримає новий електронний протез, і тоді Олексій хотів би знову повернутися на фронт. Звісно, так воювати, як раніше, я більше не можу. Проте на фронті є різні завдання і різні види військ. У своєму попередньому підрозділі я воювати вже точно не зможу. Це більше фізично неможливо. Але спочатку тренуватися, тренуватися і ще раз тренуватися.
До участі у боях йому потрібно пройти ще багато маленьких кроків. Це болгарські абітурієнти, які святкують свій випуск. Але навіть вони постраждали від війни в Україні, яка спричинила різке зростання цін по всій Європі. Це особливо сильно відчувають найбідніші країни ЄС, зокрема Болгарія. Більшість людей там більше не можуть зводити кінці з кінцями, маючи доходи, які в них є. Але для мами Даніели зі столиці Софії, коли мова йде про виконання кожного, справді кожного бажання її доньки Наталі щодо випускного балу, це неважливо. Особливо зараз, улітку, нас тягне до води. Але європейські річки далеко не в найкращому стані. Вони досить брудні. Так деякі річки виглядають у певних країнах. Особливо поганий результат у Великій Британії. Дивлячись на, або вірніше, в Темзу у Лондоні та на його околицях, бачиш воду, до якої краще не підходити. Людям на річці страшенно смердить, і вони більше не хочуть миритись із тим, що Темза схожа на каналізацію. Навіть при великому бажанні складно здогадатись, що де Біліч витягує і чому вона так незадоволена цим. На берегах Темзи у Лондоні є кілька жахливих місць. І це тут. Це вологі серветки. І вони склеюються. Ми стоїмо тут на 1,5-метровій купі вологих серветок, перемішаних із гіллям, мулом і листям. Але основою є весь цей використаний папір. Жителі прозвали це місце островом туалетного паперу. Паперова маса надходить із ванних кімнат. Люди використовують вологі серветки і викидають їх у туалети. Тварин, які насправді мали б тут бути, більше немає. Усі вони зникли. Дебі належить до групи британців, які ретельно стежать за станом річок, оскільки влада це майже не робить. Як тут опиняються речі, змиті до туалету? Це вже дійсно проблемне питання. Ешлі Сміт організовує групу, яка щодня займається детективною роботою. Він – поліцейський у відставці. Неподалік звідси постачальник води для регіону Темзи має свої очисні споруди. Дно річки тут зараз дуже огидне. Сіре з водоростями, що покривають його. Це позбавляє тварин джерела існування. Ешлі прямує до місця, де водопровідна компанія скидає очищені стічні води в річку. Але зовсім поруч, Ешлі нам показує, є ще одна труба, з якої час від часу виходять справжні неочищені стічні води. З ними течуть хімічні речовини, бактерії, людські фекалії. Високі концентрації вони виходять звідси і впадають спочатку в цю річку, а потім у Темзу. Востаннє тут зливали стічні води 2 дні тому. Він знімає сліди, щоб зібрати докази. Я одягаю рукавиці. Не хочу контакту шкіри з водою. Підприємствам дозволено скидати неочищені стічні води в річки лише у виняткових випадках. У разі затоплення або коли канали заповнені після сильного дощу. Інакше ні. У нас є аналітик, який постійно оцінює дані про те, коли підприємства скидають стічні води. Він може бачити, чи є на це дозвіл, чи ні. І з часом ми встановили багато незаконної діяльності. Водна компанія каже, що все законно. Екологічне агентство це майже не контролює. Але зараз воно розпочало розслідування. Річки у королівстві тим часом найбрудніші у Європі. І винні у цьому підприємства та влади, які десятиліттями недостатньо модернізували мережу каналізації. Все відбувалось за рахунок річок. У нас ще й досі стара вікторіанська інфраструктура. Це правда. Її модернізація потребує великих зусиль. Скидання відходів у незвичайних випадках завжди було частиною системи. Але тепер ми хочемо це змінити. У будь-якому випадку це буде тривати 10-20 років. Тому Ешлі намагається викрити якомога більше незаконної діяльності, щоб посилити тиск. Нещодавно він виявив тут, на Темзі, невідому трубу компанії Thames Water. Вона знаходиться тут, на глибині 3 метрів.
Невелике попередження – це не дуже апетитно. Тут є фекалії, жир і залишки їжі. Щоразу, коли я сюди приїжджаю, все виглядає ще гірше, ніж попереднього разу. Водна компанія каже, що неочищені стічні води тут не скидали з березня минулого року. Тоді незрозуміло, як із труби може випливти цей презерватив. Зараз я надсилаю свої знімки до природоохоронного відомства, але там навряд чи щось зрушиться. Вони прикидаються сторонніми спостерігачами між водними компаніями та людьми, які активно діють та домагаються змін. Це також дратує Джо і Клер. Насправді вони домовилися поплавати у річці. Сьогодні, мабуть, нічого не вийде. Ні, вода на вигляд коричнева і огидна. Однак зараз водопостачальник попереджає, коли спускає стічні води у Темзу. Це огидно, і ми не повинні з цим миритись. Раніше річка тут була чистою. Можна було навіть побачити дно. Її група вигадала іншу стратегію, щоб зупинити стічну бредоту. Ми звернулись в управління з заявою про виділення тут території для купання. В такому випадку природоохоронне відомство зобов'язане стежити за якістю води і має накласти певні санкції на Thames Water. Ідею вони розробили разом із Тревором Вільямсом. Він постійно бере проби та надає результати органам влади. Сьогодні вода знову досить брудна, оскільки нещодавно пройшов дощ. Але це вже, мабуть, востаннє, тому що їхня стратегія спрацювала. Для цієї ділянки річки вони отримали бажаний статус для купання, і скоро тут має бути набагато чистіше. Ми лише другий, хто отримав статус для купання. Тепер це має відбутися і на інших річках. Принаймні, я на це сподіваюся. Тоді водні компанії зрозуміють, що вони не можуть просто так скидати свої відходи в річки. Вони докладають багато зусиль і використовують різні хитрощі, але багато британців просто хочуть, щоб річки Великої Британії знову стали красивими і чистими. І це зрозуміло. У Швейцарії, на яку ми зараз поглянемо, є не лише багато чистих водойм. Альпійська республіка хоче стати ще й тихішою. Коли ми думаємо про шум, то це в першу чергу дорожній рух чи будівельні майданчики. Але в маленькому містечку Урдорф мова йде про усунення зовсім іншого шуму. Для таких людей, як Джоель, які страждають аутизмом, це справжній порятунок, від якого, однак, виграють усі. Отже, чи знаєте ви, коли востаннє рухались із візком для покупок через справді тихий супермаркет? Тихо також і тоді, коли Роберто Анфосо їде на роботу. Чутно тільки тупотіння його кобили Амбри. Завжди, коли це можливо, він їздить на свої виклики верхи на ній. І тому це справжня рідкість, адже чоловік – лікар. Він працює в Північній Італії, у горбистій місцевості Ланге. Це чудовий край, який лікар долає верхи дорогою до своїх пацієнтів. Амбра і Роберто. Нерозлучна пара з місцевості Ланге в італійському П'ємонті. Це не мандрівка вихідного дня, а робоча поїздка. Я головний лікар. А ця кобила – моя помічниця. Взагалі кінь – це друг. І це те посилання, яке я несу своїм пацієнтам. Вгору і вниз по горбистій місцевості. Якщо це не екстрена ситуація, то лікар Анфосо їздить до своїх пацієнтів верхи на коні. Але спочатку він щоранку повинен підготувати до цього свою помічницю. Привіт, Амбра. Привіт, красуня. Я приніс тобі цукерку. Амбра – це моя нова кобила. Вона у мене вже 3 роки.
Лікарі, які приїжджають до хворих на коні, сприймають як людину, яка приділяє час своїм пацієнтам. І лише цей факт, що люди знають, як саме лікар дістається до них, вже покращує стан пацієнтів, і вони почуваються краще. Роберто працює лікарем уже 4 десятиліття. 15 років тому сільський лікар поєднав своє хобі та роботу. Реакція на лікаря верхи на коні завжди була лише позитивною. Просто треба бути готовим до всього, розповідає він. У цій сумці є все, що мені потрібно для візитів до пацієнтів. А в іншій все, що мені потрібно, щоб прив'язати коня, коли я відвідую пацієнтів. Одного разу, коли я оглядав хворого, моя кобила від мене втекла. Вона вирвала карабін і побігла. Щотижня Амбра і Роберто проходять рисю та галопом щонайменше 80 кілометрів. Кінь є символом енергії, елегантності та сили. Всі ті властивості, які пацієнти втрачають через свою хворобу або вік. Коли я та Амбра їдемо до них, то наче повертаємо їм це. Pronto? Алло, ми зустрінемося через півгодини. До побачення. Arrivederci. Salve. Між пагорбами та селами цього виноробного регіону, який із 2014 року є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, Роберто Анфосо доглядає за 1500 пацієнтами. Виноробниця Адель Алтаре – перша пацієнтка Роберто цього дня. Добрий день. Доброго дня, пане лікарю. Як почуваєтесь? Добре. Як гарно, що ви знову до нас завітали. А вже зараз я лишень припаркую свого коня і відразу ж прийду. Сьогодні за планом стандартний візит – серце і тиск. Кровяний тиск наче непоганий. У вас майже 120 на 80. Це дуже добре. Я завжди радію, коли він приїжджає. Адже так було раніше, коли ще не було автомобілів. І це справді чудово. А зараз дихніть і затримайте на хвильку дихання. Ми єдиний орган охорони здоров'я всієї Італії, де я, як джентльмен старого загартування, приїжджаю до вас на коні, та ще й безкоштовно. Як то кажуть, щастя на землі – на спині коня. І Роберто Анфосо живе цим щастям щодня. І від цього виграють також його пацієнти. Якби так було скрізь, то лікарів у сільській місцевості, напевно, було б значно більше. А ми знову повернемося до вас наступного тижня. Дякуємо за перегляд. Зустрінемось у наступному випуску програми «У фокусі Європа». Українською мовою озвучено Центром медіа-ініціатив. Переклад Володимира та Олеся Швед. Режисер Павло Тимченко. Текст читали Олена Потоцька, Юрій Лисенко та Олесь Гоян. Київ, 2022 рік.